антиконституційним називає указ голови держави про зміну медіазаконодавства опозиційна платформа «За життя». Про це йдеться у заяві цієї політсили. На думку опозиціонерів, влада намагається контролювати медійний простір, перетворюючи державу у своєрідний інформаційний концтабір. За словами політиків, це фактично встановлює у ЗМІ цензуру, а вона заборонена Конституцією України. Я нагадаю, Офіс президента своїм наказом ініціював зміни у медіазаконодавстві. Зокрема, запровадження обмежень для тих ЗМІ, які є збитковими, а журналістам запропонували фіксувати накази редакції під час висвітлення новин, а на підставі таких заяв кореспондент отримував би винагороду та захист, а власники і керівники медіа потрапляли під санкції.